Ну що, друзі, мій зовнішній вигляд дещо змінився з моменту мого останнього теру. Чому це сталося, я вам поясню. Я в'їхав на територію шахти. Територія шахти є приватною територією, яку придбала приватна компанія для того, щоб здобувати якісь корисні ресурси, да, з-під землі, або в горах, або ще десь. Але при цьому держава втручається. Держава захищає життя та здоров'я робітників. На будь-якій шахтах, кар'єрах, індустріальних еріях, серйозних компаній Сполучених Штатів Америки, твої ноги повинні бути захищені бутами, в яких є стальний або композитний носок. Він зроблений, якби там його не видно, він в шкірі повинен бути зроблений. Це для того, якщо щось важке впаде, ваші пальці залишаться в нормальному вигляді. Обов'язково повинен бути шолом. Не обов'язково такий, можна жартівливий, можна навіть у вигляді клоунської якоїсь шапки, аби він захищав. Обов'язково повинен бути жилет, який дуже яскравий, його видно, і він відбиває світло у темряві. І обов'язково захист очей. Не просто будь-які окуляри, а окуляри, які по всьому периметру захищають ваші очі на випадок того, якщо якась стружка, якась десь маленька дрібничка прилетить з удару, з ще чогось і може пошкодити ваш зір. За цим контроль іде на рівні нацистського концтабору. Ти не можеш тут бути, якщо в тебе нема всього цього еквіпменту. Я згадую, коли я бачив на Майдані під час моєї протестної акції, з'явилися молоді люди якоїсь приватної компанії, які ставили, будували якісь конструкції для того, щоб зробити виставку якоїсь проєкту, за який народ повинен був голосувати, якийсь там пам'ятник чи щось таке. Я бачив, як вони лазили на висоті більше, ніж 2 метри, тобто 6, 8, 10 метрів на горі, без будь-якої страховки, в якихось кедах та кросовках, голови не захищені, рукавички в кого є, в кого нема, кому як подобається, як я розумію. Тобто повне, вони самі собі якби предоставлені в тому, що вони повинні вдягати під час роботи. Що станеться, якщо він послизнеться, з ним щось станеться, або якась труба впаде, йому розіб'є пальці, ця людина більш працювати не може. Захисту ніякого нема. В Сполучених Штатах є захист. Work compensation називається це страхування. Воно обов'язкове на всіх крупних підприємствах. Також середніх, також дрібних. Для того, щоб, наприклад, в штаті Іллінойс не мати цього покриття, ти повинен підписати бумаги, які роботодавець повинен тобі надати, де ти вказуєш, що ти відмовляєшся від такого покриття. Це для того, щоб ти потім не міг піти в суд і когось судити, наприклад. О, це покриття, як правило, обов'язкове. І це покриття, якщо просто вам пояснити, що це таке, це вираховується, скільки ви заробляли за цілий рік до того, як з вами сталася травма, і вам платиться щомісячно 60% того, що ви заробляли. Це таке страхування, і роботодавець зобов'язаний його сплачувати в страхову компанію, яка теж є приватною. Все це регулюється державою. Держава є мудрим регулятором. Shut the hell up. Держава є дуже мудрим регулятором і енфорсером, тобто силою, якщо треба, змушує компанії виконувати цю палесі, цю політику соціального захисту. От і все. Тому я зараз виглядаю так, як я виглядаю, бо якщо я так не буду виглядати, я не маю права на цій території заробляти ті гроші, які я заробляю. Гроші досить нормальні, тому I don't mind. Я не маю нічого проти вдягнутися. І якщо в мене навіть не вистачає розуму, то за мене хтось попіклується для того, щоб я себе не пошкодив і мав додатковий захист. Все, як повинно працювати в функційному суспільстві.
Саме таке суспільство ми будемо розбудовувати в Україні, якщо такі люди, як я, прийдуть до влади.